Збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України стали першими в цьому році. Із 22 членів захід відвідали 15 представників міст області. Свою зустріч присутні приділили децентралізації, яка є однією із ключових реформ органів місцевого самоврядування. Ми плануємо, що будемо робити у 2018 році. Разом з тим ми проводимо регіональну платформу, на яку ми запрошуємо депутатів Верховних Рад від Закарпатської області, які відповідно мають від нас почути ті проблеми, ті моменти, які ми хочемо, щоб вони лобіювали в парламенті. Однією із невирішених проблем минулого року, яку представники Асоціації міст України продовжать лобіювати під час переговорів з центральними органами влади, є юридичне підпорядкування об'єднаним територіальним громадам земель, які знаходяться за межами населених пунктів. Як ішлося під час зборів, сьогодні часто трапляються випадки, коли вказані землі передаються невідомим особам навіть з інших регіонів країни, без погодження з місцевою громадою. Всі ми розуміємо, передавши всі права і відповідальність керування об'єднаними територіальними громадами, держава не передає ті землі, які знаходяться за межами населеного пункту. І ми просимо і будемо робити все для того, щоб депутати від нашої, від Закарпатської області теж схильно ставилися до того, адже одним із основних принципів місцевого самоврядування – це є володіння і розпоряджання землями за межами населених пунктів і в межах населених пунктів. Наразі у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, які передбачають передачу земель за межами населених пунктів у відомство місцевих громад. Паралельно з цим уряд розробляє механізм такої передачі в найближчий час. На думку експертів, без цього говорити про повноцінну реформу децентралізації неможливо. Ми знаємо, що це найголовніше питання після рішення про децентралізаційну реформу. Власне, воно застрягло у парламенті, і ми навіть не знаємо підводних каменів, чому це відбувалося. Повідомлення минулої буквально тижневої давності, що в середу заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, що з лютого починаємо процес передачі землі поза межами населених пунктів об'єднаним громадам у власність. І начебто уряд знайшов юридичний механізм, як це зробити. В контексті децентралізації на зборах також було обговорено можливість об'єднання територіальних громад. Зі слів керівництва регіонального відділення Асоціації міст України, на Закарпатті вже цього року можуть з'явитись ще близько 10 нових об'єднаних громад, які наразі завершують процес об'єднання.